Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні. Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Цинізму українських міністрів немає меж. Виходить міністр освіти Оксен Лісовий і заявляє в очі всім освітянам, що не варто розраховувати на підвищення зарплати в найближчі період. Грошей нема, діра в 500 мільйонів гривень в бюджеті. Розкрадати мільярди з бюджету можна. Підняти заробітну плату вчителям – ні. Що стосується зарплат вчителів. Болісна проблема. Ми всі розуміємо, що нам дуже важко залучати молодь до сьогодні до викладання в закладах загальної середньої, позашкільної, профтехосвіти, дошкілля взагалі соціально маргіналізоване, просто неприйнятно низька заробітна плата. І ми розуміємо, що найдорожче, що ми маємо, ми віддаємо в руки людям, які отримують найменшу зарплату. І це абсурд. Але я хочу сказати наступне. Нами розроблений певний підхід, певна концепція підвищення заробітних плат, а в законодавстві, в прикінцевих положеннях про закону про освіту передбачено в тому числі збільшення заробітних плат до 3 мінімальних заробітних плат. Ми це знаємо, але на сьогодні ми маємо критичну ситуацію в бюджеті. Вона є досить складною. А чому ситуація в бюджеті досить складна? А не тому, що хтось розікрав той бюджет? Ви там що, заклали вчителям підвищення заробітної плати до 3 мінімальних зарплат? Та, я думаю, вся Європа з цього би сміялась. Особливо, коли ви заявили, що українці мають платити за комунальні тарифи по європейським цінам. 3 мінімальні зарплати для вчителя – це не європейська зарплатня для вчителя. І ми знаємо, що обсяг фінансування, необхідний на підняття заробітної плати вчителям до достойного рівня, ми розуміємо, що таке достойний рівень, так? От, і ми розробили підхід до того, як нам підвищити от, до тих вимог закону заробітну плату таким чином, щоб ще й при цьому спонукати вчителя до роботи над собою, до саморозвитку, до самовдосконалення постійно, професійного зростання. Дасть Бог, закінчиться війна. І ми зможемо цю концепцію реалізувати. Дуже цікаво, чому концепція підняття зарплатні реалізована для помічників народних депутатів. Проект постанови про внесення змін до постанови Верховної Ради України про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України щодо оплати праці помічників-консультантів народних депутатів України. Рубрика законопроекту «Найбільший цинізм» – державне будівництво. І ви знаєте, помічникам депутатів підвищили заробітну плату, а вчителям? А вчителі можуть йти на 3 літери. Стосовно вчорашнього скандалу щодо законопроекту від «Європейської солідарності» про право вільного виїзду за кордон народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, представникам і детективам антикорупційного бюро, що входять до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням іноземного фінансування. От була така пропозиція, і сьогодні Гончаренко вийшов з відповіддю до людей. Щодо випуску за кордон, моя позиція дуже проста. Давно треба випускати всіх. Створили на цьому корупцію, заробляють дурні гроші. Тисячі українців бояться заїхати додому. Ну це все просто бардак. Це все треба терміново виправляти. І саме головне – відкрити кордони. Це моя позиція, вона стосується абсолютно всіх. О, як заговорив. Після того, як українці подивились моє відео і запитали в Європейської солідарності, що це відбувається. Ще раз. Право вільного виїзду за кордон народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, представникам та детективам антикорупційного бюро, що входять до переліку заброньованих. Один із співавторів законопроекту – нардеп Гончаренко. Гончаренко, а де виїзд за кордон для всіх? Щось аномальне відбувається з українською поліцією. От поліцейська взяла ніж і порізала колесо, зіпсувала майно власнику автотранспорту. Пан
собі ножом не пробивають колесо. Просто якась неадекватна поліція. Хоча, з іншого боку, надивившись, як працює українська поліція, треба бути обережнішим. Вона тільки порізала колесо, а могла б власників проткнути. Проштиркнути. Типовий ранок у столиці. Представники поліції зупинили громадський транспорт і заявили, що водія звинувачують в якихось кримінальних діях. Водія, ось ці поліцейські, ось машина, звинувачують в якихось кримінальних діях. Тобто ось ці всі люди, я, вагітна жінка, ми стоїмо і нам сказали, що ні, ви нікуди не їдете. Ось, будь ласка. Після повітряної тривоги подивіться, скільки народу. А вони сказали, інший автобус чекайте. Я вагітна жінка, спізнюсь на крапельницю, маю чекати. Міністр внутрішніх справ Клименко, щось з твоїми орлами не так. Фронта просять. Курбанова боїться припинення війни. Я, знаєте, пане Ігорі, подумала, що я боюсь закінчення воєнного стану, але боюся винятково через одну причину – відкриття кордонів. І не тому, що хтось звалить з України. Я боюсь, що такі, як Андрій Луганський, оці штопані, що вони повернуться назад. Тому тут треба теж, знаєте, на майбутнє якийсь запобіжник. Боїться вона, що війна скінчиться. Боїться, що українці повернуться на свою батьківщину. А нічого, що українці за кордону мільярди доларів відсилають на підтримку Збройних сил України? А? Курбанова, боїшся, ти знаєш чому, що закінчиться війна? Що ти не зможеш грошенята заробляти? Хоча, чого боятись, що хтось вийде за кордон? А що зараз заважає? Головна редакторка львівської газети «Високий замок» Наталія Балюк, звісно, в вишиванці і, звісно, рве груди за Україну, відпочиває в Монако зі своєю дочкою, зятем та онучкою. Ну, де ще відпочивати українським львівським патріотам? Родина Курпіль-Балюк, як і належить патріотичній львівській родині політиків, люди дуже принципові і націоналістичні в державних питаннях. От, наприклад, одна із цитат пані Наталі. Багато років поспіль руками п'ятої колони Росія цілеспрямовано нав'язувала в Україні цінності так званого «руського міра». Так правильно і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але зовсім інше, коли ти зі своєю маленькою онукою чомусь спілкуєшся англійською. І виходить дуже крінжово, коли ти виступаєш з українською, а зі своїми родичами спілкуєшся англійською. Yes, papa. Eating sugar? Не, папа. Telling lies? Не, папа. Open your mouth? Папа. Я так розумію, що в українських політичних родинах новий тренд любові до України. Що там в Монако забуло? Повертайся в Україну. Війна. І зятя на фронт відправ. А далі новина, яка здивувала навіть мене. Укрзалізниця запустила спеціальні жіночі вагони, в яких можуть їхати тільки жінки. І керівництво Укрзалізниці похвалилось перед всією українською громадою. І от Укрзалізниця продала квиток чоловіку у жіночий вагон. Сталося це в Дніпрі. На обурення пасажирок провідник заявив, де написано, що чоловікам не можна бути в жіночому купе. Поповідь мені, де написано, що мужчина не буде далеко на вулиці. Я розумію, якби було для голубів, я би відказався. Далі би ночі тут своє братство посвятили. Чоловік,
А в нього квіток проданий. Розумієте, я ж його не привела. Ну, то що ти не можеш? Це що, з якою мрою вже не можна їсти? Дівчата, якщо вам не подобається, власне, які інші, якщо його собі продавав, чи що? Проблеми, йдіть вам в касу і міняйте квіток свої, їдьте на вагонетки. Як у владі реагують на проблеми в Україні, на проблеми українців? Реагують так, як Кім. Кім вдягнув браслет із промовистим написом. На чорному браслеті великими літерами білими написано «ПОХ». А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.